з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Минуло 120 днів з початку повномасштабної війни Росії в Україні. Крок за кроком ми наближаємо нашу перемогу. Про головні події на цю годину дивіться далі у випуску. Постраждалий при свідомості. У нього травми важкі, але життю нічого не загрожує. У Дніпрі лікарюють 11-річного хлопчика, який постраждав від вибуху гранати. Серцем вдома. Відкрити продовжує цикл сюжетів про дніпрян, які вимушено виїхали за кордон, але мріють якнайшвидше повернутися додому. Сьогодні розповідь про наших у Португалії. Без них нікуди не поїду. Артистка цирку, тікаючи від війни, евакуювала з Харкова майже 40 тварин. І про це та інше більш детально. Напився та підірвав дітей. У Дніпрі чоловік на підпитку з квартири на 7-му поверсі кинув гранату. У цей момент під вікнами багатоповерхівки бавилися діти. Граната вибухнула, постраждав хлопчик. Як почувається 11-річний Михайло та що загрожує зловмиснику – далі в сюжеті. На відео з камер спостереження видно, як діти грають на подвір'ї. А далі? Вечір середи. Вибух на одному з подвір'їв житломасиву «Тополя-3». Крик дітей та стовп диму. Розрив був такої сили, що у припаркованих авто повиносило вікна. Перелякана малеча дала драпу. Ще одна дитина, шкандибаючи, намагалась наздогнати друзів. Поранений – 11-річний Михайло Савченко. Його кров на асфальті і досі. Діти почала 8-го вечора, поступив дзвінок мені від нього, де він почав кричати телефон, що упала граната, что ему брали кусок мяса, что приедете, помогите. Когда мы приехали, мы увидели, что уже территория оцеплена милицией, да, то есть мы буквально, наверное, минут через 5 после звонка приехали. Территория оцеплена, Миши, например, уже не было, потому что наша знакомая, Надя, она помогла, она взяла его себе в машину. Михайла ушпитали до реанімації однієї з лікарень міста. Більш ніж 20 осколків у тілі хлопчика нарахували лікарі. Кажуть, постраждалий проведе в лікарні щонайменше 2 тижні. Состояние ребенка на момент поступления было тяжелое из-за явления геморрагического шока, объема полученной травмы и болевого синдрома. На момент поступления травмы были там множественные осколковые ранения ног, промежности, уха, грудной клетки и большая рваная рана бедра. И также лоры установили диагноз акубуротравма, это вследствие взрыва. Проведено ПХО ран, ушивание раны бедра. Зараз школяр при тямі. Події того вечора пам'ятає добре. Ми грали во дворі, і тут ми пішли по вулиці і побачили, що один мужчина викинув пачку сигарет. І на мене просто це привернуло увагу. Тобто, бачу, він кинув щось железне. Ну, оно просто упало, но это не было гранаты, оно не взорвалось, просто что-то упало. Потом, через минут 10, я там стоял и слышу, как будто что-то летит, оборачиваюсь и происходит взрыв. Потом я начал идти и кричать, чтобы мне чтобы на помощь. І до мене вийшли люди, подошли, почали допомагати. Після вибуху очевидці викликали поліцію. На місце прибули вибухотехніки і спецпідрозділ «Корт». Як з'ясувалось, підривник – 54-річний дніпрянин. Його сусіди шоковані, а від знайомства з підривником відхрещуються, мовляв, хто це – не знають. Я тут живу з 85-го року, ну я його якось і не бачив, не знаю. Бросати в дітей гранату для мене – це нонсенс, просто нонсенс. Цей мужчина, його вели по лестнице. Вот. И он говорил, я никаких гранат не бросал, а те, кто его вели, говорили, сейчас будем разговаривать. Ну, туда, куда его доставят, видимо, там. Угу. Вот. Ну, первый раз вот я увидела фотографию этого мужчины, никогда его не видела в подъезде. За словами поліціянтів, чоловік був на підпитку, коли жбурляв вибухонебезпечний предмет. Крім того, під час обшуку в його квартирі виявили ще зброю. За місцем мешкання злочинця правоохоронці вилучили ще гранати. Це вилучене направлене на експертне дослідження. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За вказаним фактом слідчі відкрили 2 кримінальні провадження. За частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 115 за замах на вбивство та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України незаконне поводження з боєприпасами, вибуховими
речовинами. Наразі тривають слідчі дії. Лиходію загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Продавали зброю через соцмережі. Покупці оплачували товар криптовалютою, а отримували його через закладки. Поліція Дніпра заскочила на гарячому бізнесменів, які розповсюджували вогнепальну зброю та боєприпаси через Телеграм. Їх спіймали, коли ті продавали перероблений стартовий пістолет для стрільби травматичними набоями. Поліція провела обшуки у 21-річного фігуранта і виявила в нього кілька гранат, пістолетів та сотні патронів різного калібру. Все вилучено, слідчі направили на експертизу. Крім цього, у підозрюваного в мобільному телефоні була низка телеграм-каналів з проросійським контентом. Нині правоохоронці та СБУ перевіряють фігуранта на причетність до диверсійно-розвідувальної діяльності. Затриманому повідомили про підозру, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Триває слідство. Ситуація на Дніпропетровщині під контролем. Окупантів та їхньої техніки на території області немає. Кордони під захистом ЗСУ, повідомляють у штабі оборони області. Водночас ворог продовжує гатити з далекобійної зброї по прикордонних громадах. Через це їхня територія засіяна касетними снарядами. Найбільше через ворожі обстріли страждають Криворізький та Синельниківські райони. Там щодня працюють вибухотехніки та рятувальники. Загалом з початку війни сапери знешкодили там понад 3 тисячі касетних снарядів від систем залпу. Пового вогню, торнадо та ураган. Фахівці попереджають, вибухівка може здетонувати від найменшого руху протягом 2 днів. Тож не варто до снарядів навіть наближатися. На сьогодні касетні боєприпаси вже забрали життя 7 мешканців Дніпропетровщини. Вони представляють собою невеликі такі циліндричні предмети, там довжиною 7 см, там діаметрі 3-5. На вид такі цікаві, там блискучі. Може, хто, як людина, не знаючи, може брати його до руки, намагатися розібрати, як я вже наголосив, були випадки загибелі. Тому, побачивши їх, ні в якому разі не потрібно їх чіпати. Вони дуже небезпечні. Знищення даних предметів у нас здійснюється піротехніками тільки на місці, та навіть вони не чіпають його в руки і не переносять. Мінометні снаряди та касетні боєприпаси в Україні незабаром розміновуватиме і робот-пес. Машину-собаку Україні планує передати армія США. Робот-пес «Спот» може перетягувати нерозірвані боєприпаси, переміщувати касетні бомби в ями. Це дозволить безпечно підривати їх далеко від людей партіями від 50 до сотні снарядів. А ще робота можна запрограмувати, і він автоматично виконуватиме кілька операцій одна за одною без допомоги людини. «Спот» здатний працювати і в польових умовах, і в лісах. Один такий пес-розміновувач коштує 70 тисяч доларів. До речі, цей робот може навіть танцювати. Підкріплення для патрона. Пес-сапер та чернігівські рятувальники отримали 2 дрони – повітряної розвідки і підводної. Вони допомагатимуть у розмінуванні деокупованих територій, де окупанти залишили у дворах поблизу дитячих майданчиків, у скверах та полях багато небезпечних подарунків. Це обладнання передала ДСНСникам одна з українських енергетичних компаній. Рятувальники кажуть, дрони допоможуть шукати залишки боєприпасів і мін та формувати карту мінної небезпеки. А на іншій мапі зафіксовані наслідки російських обстрілів та атак. Цифровий сервіс «Карта руйнувань» офіційно запрацював в Україні. Платформу створила громадська організація «Антикорупційний штаб». Відтак кожен може побачити пошкоджені об'єкти та їхні фото до так званої денацифікації. Зараз на мапі вже 1500 зруйнованих об'єктів. На жаль, дані оновлюються щодня. Автори проєкту кажуть, першочергова мета – допомогти зібрати кошти на відновлення зруйнованого майна українців. Для цього карта акумулює інформацію про всі пошкоджені Росією об'єкти, а кожен охочий може пожертвувати гроші на відбудову. До 30 тисяч євро зможуть отримати українці, які постраждали від російської агресії. Про це повідомляють у Міністерстві цифрової трансформації. Компенсацію від 5 до 30 тисяч євро обіцяє Європейський суд з прав людини. Щоб отримати виплати, потрібно подати заяву на сайті організації протягом 4 місяців від моменту порушення своїх прав. Сформувати її можна онлайн. Претендувати на виплату можуть українці у разі загибелі родича, якщо їхнє житло зруйноване, якщо людина отримала поранення, її на законно позбавляли волі, катували, зґвалтували чи викрадали. Подати заявку можна і за родича.
Як раніше не буде, але буде по-новому. Це гасло 4 місяці тому обрала для себе дніпрянка Анастасія. Вона рятувалася від війни з донькою, натомість за кордоном стала другою матусею для ще 40 діточок. Як Анастасія, опинившись у Португалії, відкрила садочок для українських дітей-біженців? Та чи планує повертатися на батьківщину? Сюжет Дар'ї Пшеничної у циклі «До дня біженців серцем вдома». У тій кімнаті завжди весело та гамірно. Так і не скажеш, що усі ці дітки разом з батьками тікали від війни. Така ж історія і у дніпрянки Анастасії. Вже 3 місяці вона разом з 7-річною донечкою Алісою відірвані від дому. Україною ми рухалися 4 дні. Потім ми добралися до Польщі, переночували у одних друзів, потім ми знайшли тимчасовий притулок. Ми тиждень пробули в Польщі. В підвішеному стані, не розумію, що далі, чи треба нам влаштовувати дітей в польську школу, чи треба нам шукати роботу. І моя подруга, яка живе в Португалії, сказала, що приїжджайте сюди, і ми щось придумаємо. Так родина опинилася в Лісабоні. У себе їх прихистила португальська сім'я. Допомогла оформити документи та влаштувати доньку до школи. Ми отримали тимчасовий захист від держави. Ми отримали 3 номери, це як ІНН в Україні. Ми отримали такий самий податковий номер португальський, і я, і моя дитина. Так само ми отримали соціальний номер для соціальної підтримки, і ми отримали номер для медичної. І з ними ми можемо тут працювати, навчатися, жити протягом року. Склавши руки, Анастасія не сиділа жодного дня. Опинившись за кордоном, одразу почала думати, чим може допомогти Україні. Відповідь прийшла сама собою. Подруга, яка запросила мене сюди, яка з якої в нас садочок в Дніпрі, вона запропонувала відкрити садочок тут. Вона сказала, що ти мені потрібна, ми це зробимо. Ми з дівчатами відкрили садочок для діток, які вимушені були поїхати від війни, від пострілів, від сирен. Ми працюємо вже 3 місяці. Відтак у чужій країні Анастасія віднайшла шматочок рідного. Майже 500 діток щоденно нагадують їй про батьківщину. Саме сміх маленьких українців, їхні щирість та безтурботність дають сили рухатися далі. Все це було затіяно і замислено, і орієнтовано на мам, які приїхали в чужу країну, яким треба видихнути, яким треба шукати житло, яким треба оформлювати документи, яким треба шукати і працювати. І тому, щоб звільнити їм руки і голови, ми організували цей садочок, і в нас все вийшло. Підіймає силу духу й оточення. Анастасія каже, португальці допомагають у всьому – від адаптації до роботи. Я щодня переповнена ввечері вдячністю взагалі всім тим людям, які нам допомагають, бо допомоги дуже багато. І я не можу взагалі до кінця усвідомити і повірити в те, що з одного боку нашої країни є настільки жахливі люди і взагалі настільки жахлива система, яка просто прагне знищити все українське. І з іншого боку люди просто відкрили свої двері, не пустили нас в свої домівки, не принесли нам все, що нам потрібно. Однак душа болить, а серце крається, коли згадує рідну домівку. І не тільки в Анастасії, але й у її донечки Аліси. Там я розумію усіх і можу з ними розмовляти. Там в мене дуже-дуже, прям неймовірна сума дітей, яких я знаю, яких мене чекають, дружать зі мною. Я сумую за Україну. І моя дитина дуже сумує за Україну. Ми дуже хочемо повернутися додому. І ми плануємо це зробити. Однак, коли саме рушать додому, поки що достаменно не знають. Проте впевнені в одному. Куди б не змусила бігти війна, Україна в серці завжди. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Українці зможуть обмінювати гроші ще в одній країні. З 27 червня громадяни, які виїхали через війну до Швейцарії, зможуть обміняти гривню на швейцарські франки в окремих відділеннях банків. Про це повідомили в Міністерстві фінансів України. Ця послуга доступна повнолітнім українцям, які отримали дозвіл на тимчасове перебування в Швейцарській конфедерації. Ліміт обміну до 10 тисяч гривень на одну людину. Курс оновлюють щотижня і публікують на офіційних сайтах банків. У березні обмін українських банкнот на злоті запровадили в Польщі. А з травня можливість обмінювати гривні на євро українцям надала Німеччина.
Найбільший збір в історії України. Від учора благодійний фонд Сергія Притули оголосив збір коштів на покупку 3 байрактарів на суму 500 мільйонів гривень. Дедлайн збору – тиждень. Проєкт назвали «Народний байрактар». І він дійсно таким став. Не встиг волонтер та шоумен кинути клич, як його телефон розірвали повідомлення про зарахування грошей. До збору долучився і відомий дніпровський блогер Ігор Лаченков. Аби ще швидше зібрати потрібну суму для придбання турецьких пташок, Сергій Притула провів аукціон, виставивши власну картину, яку намалював 11 років тому. За неї вторгував 25 тисяч доларів. Вранці 23 червня на рахунок проєкту «Народний байрактар» задонатили вже 366 мільйонів гривень. А це означає, що на 2 з 3 безпілотників українці вже назбирали. Щоб купити третій, залишилось зібрати небагато. А відтак, народні байрактари, на які збирали Україною, вже незабаром зможуть нещадно нищити русню. З такими людьми, як ви, в тому світі можна зробити все, що завгодно. Навіть зробити цей світ кращим. А кращим він буде без тих, кого мають нищити байрактари. І я хочу вам дуже щиро подякувати за те, які ви неймовірні. Я вами дуже сильно пишаюсь. У Майамі ініціювали програму добровільного викупу озброєння для ЗСУ. Американцям запропонували здати зброю, аби передати її українським захисникам. Про це йдеться на сайті програми Guns for Ukraine. За пістолет поліція дає $50, за дробовики – $100 та по $150 за потужні гвинтівки, такі як АК-47 або АР-15. Про походження зброї правоохоронці питань не задають. Як пишуть у Washington Post, зброя, яку зібрали в Майамі, навряд чи відповідає потребам України. Адже на боротьбу з Росією треба складніші системи озброєння. Крім того, є законодавчі обмеження, які можуть заблокувати передачу зібраного в Україну. Проте така підтримка з різних куточків світу надихає нас і надалі боротися проти окупантів за свою свободу. Котлета по-київськи, оселедець із зеленю та картоплею, а незабаром буде ще й борщ. У Японії одна з мереж ресторанів запустила українське меню. Про це у Фейсбук повідомив посол України у Японії Сергій Корсунський. Заклади Монтероза пропонують відвідувачам українські національні страви та напої. Рецептуру деяких довелося дещо змінити через відсутність необхідних інгредієнтів. Наприклад, замість оселедця подають лосось, замість української печеної картоплі – американську фрі. Кажуть, борщ додадуть до меню згодом. Зараз налагоджують поставки буряка. В Україні в ранішнього сонця знайти його практично неможливо. Частину зароблених грошей японська ресторація перераховуватиме на гуманітарну допомогу Україні. Їхала до Харкова на гастролі, а зустріла війну. Ця історія про артистку цирку родом з Луганщини. Дівчину війна застала в Харкові, коли вона постала перед вибором виїжджати чи ні, вирішила. Своїх підопічних не залишить. І самотужка наважилась евакуювати до 40 тварин. Де знайшла прихисток дресирувальниця та її пухнастики, та чи оговтались тварини після пережитого, наша Ольга Величко розкаже. Це моя бусинка. Цей пухнастий красунчик Теша має всі шанси отримати звання рекордсмена Книги рекордів України, а то й Гіннеса. Єноту 16 років. Він зі мною вже більше половини моєї життя. Якщо звернутися до Google, то єноти в природі живуть до 5 років максимум. В неволі до 13 где-то. Теша – артист цирку. Розважає глядачів, обожнює оплески, смаколики та слухає свою дресирувальницю Дар'ю. З єнотом та ще з кількома десятками тварин Дар'я у складі циркової трупи гастролювала Україною. Турне було в розпалі, каже дівчина. Напередодні 24 лютого трупа зупинилася в Харкові. У нас були аншлаги, я працювала в цирку на воді, Waterland називається. Я тільки випустила свій новий номер, це номер з голубями, ми так довго к этому шли. Это очень красивая постановка была, новый костюм. Мы сами сделали реквизит. Номер назывался «Ловец снег», так как я полжизни плету ловцы снов. И вот так вот режиссер увидел меня вот в этом, ну, вот в этой теме, говорит, это твое, и это было мое. И 24 января я выпустила номер, и 24 февраля... Можна так сказати, що все. Коли постало питання, що робити далі, Дар'я без сумніву вирішила, якщо й виїжджатиме, то тільки з тваринами. Реквізит, костюми, речі якісь, техніка, я все залишила в Харкові. Я сажусь в машину,
Я понимаю, стоп, куда? Я никуда не еду. У меня животные. Да, у меня работает девочка, помощница, но нет, я так не могу. Лис, єнот, голуби, собаки, коти, носухи, кролики та навіть морський котик. Загалом до 40 тварин. Добрі люди допомогли з машиною і в два етапи всіх пухнастиків евакуювали. Тварин прихистили у Дніпровському цирку. Це южноамериканська носуха, ще їх називають коаті. Дар'я каже, саме носух було вивозити найтяжче, адже вони люблять тепло, а то був початок березня. 9-річний Боня обожнює ласувати печивом. Дві сестрички-носухи полюбляють спати в колисці, а Стьопа живе в ексклюзивному вольєрі. Його апартаменти, до речі, своїми силами зробили Дар'я з помічницею. Декілька спроб і вольєр хендмейд готовий. Це дуже смішно, чесно говоря. Я поїхала в епіцентр, мені потрібні були саморези. Які вони, які бувають? Взагалі, поки вивчила це слово саморез. Але головне, зайшла в епіцентр з дуже умним лицом. Так, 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 що мені треба? Накупила саморезів, які, кажуть, не всі к нам підійшли. Іра прихватила з собою этот шуруповерт или что-то такое, там дриль какую-то. По сусідству з носухами песики. Это мои девочки, это Эльза, сзади ее сестра Лайма, и сестрички, порода бернский занатон, шарпей, чекуля, тоже шарпей, и мой стрижений бобтейл Омелі. У дорозі, каже Дар'я, не обійшлося без кумедних випадків. Перевіряльників на блокпостах зустрічав звіринець. Покажіть, що ви там везете. Відкривається двері, мої ж зразу. Гав-гав, от особливо Касюша молодець. Ой, все, їдьте, давайте. Дресирувальниця разом з тваринами у Дніпровському цирку з початку березня. Дар'я каже, не відходить від них ні вдень, ні вночі. Ночує теж у цирку. Коли почала бомбіжка, до нас звернулися артисти і ми дали добро. Ми їх приютили і разом тепер з нами. Днями у Дніпровському цирку трупа виступила з першою виставою. Дар'я каже, за манежем сумували і артисти, і тварини. Дар'я сподівається, після перемоги її підопічні знов збиратимуть аншлаги. І циркові вистави Україною радуватимуть і дорослих, і малечо. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Попри війну, цьогорічна вступна кампанія до профтехів у розпалі. Абітурієнти зараз подають документи до закладів професійно-технічної освіти на Дніпропетровщині. Чимало з інших регіонів. Які спеціальності популярні і які умови вступу, Лада Донець розповість. Максиму 15, і він довго не міг визначитися зі справою, якою б хотів займатися впродовж життя. Від знайомих хлопець дізнався, що можна опанувати одночасно дві професії – автослюсар та водій. Спочатку я хотів на IT спробувати, потім я подумав, що людей IT дуже багато. Думаю, що сподобається, тому що останнім часом почав інтересуватися машинами. Вступна кампанія у профтехах області у розпалі. Документи можна подавати особисто або онлайн. Зараховують за співбесідою, середнім балом атестату про освіту або результатами іспитів. Дуже багато в нас вже подають документи внутрішньо переміщені особи, абітурієнти з їх числа, Харківська, Донецька, Луганська область. У нас в навчальному закладу є гуртожитки, є можливість навчатись, тому багато дійсно тих, які бажають навчатись, отримувати професію, отримувати освіту, тому працюємо. Чекають профтехи Дніпропетровщини всіх, незалежно від місця реєстрації. Вступникам проводять екскурсії, знайомлять з професіями та допомагають визначитись. Дмитро планує вчитися на електрогазозварника. Хлопцю з дитинства подобалось спостерігати, як створюють конструкції та комунікації. А ще, каже, сучасний світ тримається на металі. Я коли раз спробував, мене затягнуло, хотів тому навчитися, але нігде, грубо говоря. Я буду робити все можливе і старатися, щоб виходити на стипендію, щоб, рівень тримати. Загалом на Дніпропетровщині 53 заклади професійно-технічної освіти. Там на вибір майже 200 професій. Цьогоріч область планує зарахувати до профтехів понад 7 тисяч абітурієнтів. Найзатребуванішими на сьогодні на ринку праці є такі професії, як електрогазозварник, токар, слюсар-ремонтник, верстатник широкого профілю. І важливою на сьогодні є така професія, як майстер монтажу та обслуговування систем відновлюваної енергетики. Тому, звичайно,
звичайно, ми запрошуємо всіх абітурієнтів доєднатися до великої родини профтехівців і поповнити когорту кваліфікованих робітників нашої області. Вступна кампанія до профтехів до 1 вересня. У вишах та коледжах вона стартує 1 липня. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Українці зможуть скласти національний мультимедійний тест і в Грузії. Офіційні представники країни підтвердили готовність створити для цього належні умови. Пройти тестування можна буде у Тбілісі. Додаткова сесія відбудеться з 16 по 20 серпня. Алгоритм дій вступників, які з 20 травня по 7 червня підтвердили намір взяти участь у національному мультипредметному тесті, простий. З 8 по 18 липня остаточно визначитися та обрати місто. З 1 по 10 серпня підтвердити намір скласти тест у Тбілісі і до 12 серпня отримати запрошення перепустку. Там буде інформація про місце, час і дату тестування. Мультипредметний тест, окрім Грузії, українські абітурієнти можуть також скласти у США, Фінляндії, Німеччині, Швейцарії, Туреччині та інших країнах. Подробиці на сайті testportal.gov.ua. Стрибає вище. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих на турнірі в чеському Бруно встановила новий найкращий результат сезону у стрибках у висоту. Спортсменка підкорила висоту у 2 метри 3 сантиметри. Ярослава нині єдина стрибунка на планеті, яка цьогоріч брала висоту понад 2 метри. Дівчина зробила це вже тричі. Спершу взяла 2 метри, потім 2 метри і 1 сантиметр, тепер 2 метри 3 сантиметри. Перший за 18 років парад планет. У світанковому небі нині можна побачити, як Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, а також Місяць вишикувалися в лінію. Астрономи кажуть, це рідкісне явище. Востаннє його фіксували у 2004 році. Найбільш оптимальний час для спостережень – незадовго до світанку. Планети можна легко побачити неозброєним оком. Вони відрізняються за кольором та яскравістю. Венера помітно яскравіша за інших і випромінює біле світло. Юпітер теж сяє білим. А Марс має вигляд яскравої жовто-гарячої крапки, що світиться. Парад планет до 26 червня. Нескінченно можна дивитися на три речі – як тече вода, як горить вогонь і як наші захисники безжально знищують окупантів. А тому перемога вже близько. Тримаємося разом та об'єднуємо навколо себе весь світ. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі у наступному випуску новин.